На Дніпропетровщині привели до ладу ще одну магістраль. У селі Мар'янівка Новомосковського району капітально відремонтували одну з основних доріг – вулицю Миру. Одна з найголовніших у селищі починається в центрі села і веде на околицю. Дорога була в дуже поганому стані. Це ями, це були бугри, була непригодна для проїзду. Тим паче, що від цієї дороги у провулок входить дитячий садочок. І це було одним із таких нагальних питань. Місцеві жителі підтверджують, востаннє дорогу ремонтували ще наприкінці минулого століття, тож покриття було вщент розбите. Тепер, кажуть кермувальники, автошлях не впізнати, та й їздити – одне задоволення. Лучше стало, чим було намного. Тут і машини їхати взагалі нереально було, можна сказати. На велосипеді тут всі їздили. От скільки існувало це село, мабуть, скільки її тут не було ніколи. Господі, тут такі були дороги, що просто ми ламали усі собі колеса, і що тут тільки не було. От у мене отут, блядь, на тим всьому місці. Шарова вилетіла взагалі, була такі ями були. Дорога дуже класна, я завжди тут катаюсь з друзями, з подружками. Тогда була дуже плохая дорога. Много було камней, неудобно було їздити. Підрядники повністю зрізали старий асфальт та уклали нове покриття. Відсипали узбіччя, нанесли розмітку, а ще встановили нові дорожні знаки та світловідбивачі. Дорога місцевого значення, яка проходить по вулиці Міра в селі Мар'янівці Новомосковського району. І наразі вже підрядник на неї уклав новий шар асфальту, зрізавши старий, і встановив світловідбиваючі елементи. І дорога перетворюється просто на нову, і мешканці громади це бачать, вони відзначають якість дороги і розуміють, що так відбувається по всій державі. Оновлення дорожньої інфраструктури – частина програми «Велике будівництво», тож в області продовжують приводити до ладу як траси державного значення, так і місцеві автошляхи.